Друзі, сьогодні знов варю здорову таку кастрюлю, отаку здорову, от здорову кастрюлю каші котам і собакам. Сьогодні у нас п'ятниця, завтра, субота, завтра я ще йду на роботу, але я так, так мрію, що я завтра безстресенько справлюся на роботі і поїду на дачу. Ось, уже зварила кашку, вона ще, звісно, гаряча, парує вам видно. Ось. Отака багато так вийшло. Багато, не багато. А котам собакам це геть нараз тако, знаєте, коти, як коти, а собаки дуже швидко. Дуже і не вибирають м'ясо, а все підряд разом з кашею. хам хами нема. Ну що, вони ж там голодні, звісно. Хоч і не одна, я ввожу це все. От, І ще люди привозять, але все одно. О, прибігли коти мої. Ось така кашка. Все, дорогенькі мої. Добрий ранок, дорогі мої друзі. Ось біжу на дачу, тащу їду різну і котам, і собакам. Дивіться, в нас сніг іде. Снігу повно. І біжу быстро, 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 быстро. Не знаю, чи вспію назад, чи ні. Ви знаєте, приїхала автобусом. А автобус е, тут вийшла на остановочки, а тепер у мене всього-навсього пів часа. А все треба вспіти. У мене тут на дачі є в ящичках бурячок, цибулька різна то Морква треба понабирати і треба ж понакормлювати собак, котів. Не знаю, чи я це все вспію. Ой, снігу стільки. Ну добре, що хоч, знаєте, води нема, що не, не порозтікалося. Хоп. Ну нікого. Ну ось, мої дорогі друзі, гляньте, як засніжило все. Одні котячі сліди тільки. Ось такий сніг кругом. Одні котячі сліди. О, кругом засніжило. Так що, робити, звичайно, нічого не будемо, сіяти і садити нічого не будемо. Зараз я швидко наберу цибульки, моркви, бурячку. І бігом на автобус, щоб не запізнитись. Бо бачите, щоб не запізнитись, бо бачите, яка погода, і це пішком, це буде дуже мені сложно йти. Так що, дорогенькі мої, краще вже тоді вдома побачимося. Отак. От ну давайте побачимось. Усім доброго дня, дорогі мої глядачі. Мене звати Олена. Дякую, що завітали до мене на канал. Чим хочу, чим хочу з вами поділитися: сьогодні я спекла бісквіт, їду до батьків, до своїх мами і папи у гості. І дуже ми любимо домашню випічку. Не з магазина тортик, а домашні. На домашніх яйцях. Ось я спекла такий бісквіт на 6 яїць. Получився він у формі 24 см діаметром. Отакий От получився гарний бісквітик. Зараз я є в мене така приспособа. Ось, о. дивіться, отака. Пилочка, отака ось, ось Тут струна, бачите? Зараз я такою приспособою його порівну поділю, я вже зробила крем, я вже зробила, щоб його пропітати, пропіточку. І зараз будемо починати робити такий тортик, щоб угостити батьків своєю домашньою смачною такою випічкою. Бо, як, знаєте, який не купиш в магазині торт, все одно воно не те. Домашнє є домашнє. Зараз почну це все розріжу покажу вам, що з цього вийшло. Ось дивіться, який чудовий. У нього колір такий жовтий-жовтий. Дуже люблю такі бісквіти робити на домашніх яйцях. Вони такі, знаєте, гарні, такі пористі і хрустять, коли я так от вони хрустять. Ось такий Ось. Зараз я його пропітаю. Розрізала на три частини три одинакових частини. Це середня, бачите? Це середня така частинка. Це в нас вийшлося. Донце, а оце верхушечка. Верхушечка тепер у нас буде грати роль донця. І на всі ці останні коржики будемо поступово складати саме на верхушечку. ось Щоб у нас верх торта получився такий рівненький. Ось зараз мої глядачі. Зараз я все це. Буду робити і покажу вам, як це буде виглядати. У мене є таке кільце, ви знаєте, дуже зручно з ним працювати. Оце так, воно ось тут має такі ручечки, його можна зафіксувати на той діаметр коржа торта, що вам потрібно. Ось у нас, допустимо, 24, бачите, написано. О, Воно спочатку велике, воно тут на великий діаметр торту можна. А ви собі підбираєте на 20, 22, 24, 26, 28. І, і тут і бенто тортики можна робити, невеличкі такі, знаєте, такі. От, і великі торти. Дуже зручно. Ось я установила на таку підставочку тортик. О. І кольцом зафіксірувала. Зараз буду пропитувати і змащувати кремом. Отак, От дорогенько, мої я зібрала. І тепер це тут два коржика, крем і прослоєчку банани. У мене мама дуже любить тортики з бананами. І тому я Зробила цей тортик з бананами. Зараз верх я теж полила пропіточкою, пропітала, і зараз буду накривати. Одною рукою, звісно, не зможу, зараз я це зроблю і тоді вам покажу. Отак От рівнесенько я накрила його. Бачите? Зараз я все поправлю, щоб він був рівненький-рівненький. Поставлю сюди, у мене є така. Донце від форми меншого діаметру. Поставлю сюди його, знаєте для чого? Для того, щоб бортики у тортика получились однакові. І поставлю на ніч у холодильник, крем стане крепким, густим таким, тортик пропітається і завтра будемо украшати. Ось такий буде тортик. Далі буде.